Літо – найкращий час для відпочинку. Як і де відпочивають тернополяни і чому надають перевагу, дізнавалася моя колега Ірина Демчук. Ми не можемо собі дозволити будь-що. На жаль. Я думаю, ціни дуже такі... Не лише моя. Але раніше то ви їздили відпочивати, так? На моря, за кордон чи були в Україні? В Україні, за кордоном, на жаль, ніколи не вдалося. А в Україні то де саме відпочивали? Херсонська область, Одеська область в основному. В Крим не їздили, бо тоді навіть Крим був дорогий. А зараз тим паче не попадемо туди? Я думаю, якщо б була можливість, дуже гарний відпочинок і в Одеській, і Херсонській області. Це не реклама, просто дуже багато гарних місць, які цілком можуть і конкурувати із Кримом при наявності певного вливання в туристичне інвестування якесь певне. На жаль, цього року нам не виходить їхати ні в Україні. Відпочивали? І в Україні, і за кордоном. Ви побували за кордоном, так? Так, побували за кордоном один раз, на жаль. Надіємося, в майбутньому буде більше. Як ви будете влітку відпочивати? Цього року плануєте десь поїхати? Адже літо тільки почалося. Не плануємо, тому що ми влаштовуємося в садочок і будемо відпочивати тут річка, озеро. Можна в місті Тернополі відпочити? Звичайно. Головне бажання. Ким чином? По-перше, у нас є озеро, у нас є пляж, можна і на озеро, і на пляж. Дуже гарно можна відпочити. Лісочок, по-любе можна на якийсь шашличок. Я думаю, що можна. Головне бажання. Буду відпочивати на морі, за кордоном, і в Україні, в Карпатах. Ну і в Тернополі так само буду проводити час. Тоді, як почалося, куди плануєте їхати і коли? В Карпати. Їду в липні-серпні і їду на море. На море то куди їдете? В Болгарію їдемо. Ага, тобто ви будете відпочивати цього літа за кордоном? Так, буду відпочивати і за кордоном, і в Україні. Поєдную відпочинок і такий, і такий. Чи можна в Тернополі відпочити? Звичайно. Чи можна, тільки треба кудись поїхати? Ні, в Тернополі можна відпочити, я вважаю, що у нас є багато місць, озеро, парки, зараз дуже гарна природа, і навіть вдома тут можна відпочити на природі, навіть на пікніку.